Добрий день усім, шановні жінки. Сьогодні в цей день хочу щиро привітати вас з вашим жіночим днем, з вашим святом. На жаль, такий час відбувається не дуже приємний, але ви розумієте, ви жінки, матері, дружини, сестри, доньки. Ви то саме найдорожчі ті люди, які в нас є на протязі життя. То я вам щиро хочу побажати здоров'я, миру, всього-всього-всього найкращого, що ви можете тільки самі собі побажати, і якщо воно на 30% збудеться, то ви будете самі щасливі жінки на світі. Я думаю, що всі тепер бажаєте миру. У нас прийшов ковід, всі бажали тільки здоров'я. Прийшла війна, всі бажають тільки миру. То я теж приєднуюся і бажаю вам, вашим сім'ям, нашій державі, всім миру. Хотілося б, знаєте, трошки відхилитись від цього, бо у нас якось відбувається, знаєте, так як з нашою державою, бо ми звертались нещодавно, всі депутати підписували, щоб закрити наше небо. Щось так, як на простий мій хлопський розум і моє бачення, якось так відбувається, так якби старшокурсник, тепер це все у нас вже, знаєте, з телефонами, булінг, я називаю це цькуванням. Всі спостерігають держави, як цькують, як відбувається, знаєте, над нашою державою рубають, ріжуть, палять, вбивають, бомблять. А всі збоку сидять, і я це так, може, наведу такий приклад, як старшокурсник над першокласником знущається, а всі держави збоку підказують: відхились трошки в бік, відскоч, підскоч, відійди. А в той же час ми всі пам'ятаємо, як десь, знаєте, бабки наснилось, як дівочила 50 років тому. Хтось там домагався її, то чуть, знаєте, не Гаазький трибунал розглядав то все. Мені здається, оці всі організації Об'єднаних Націй, НАТО, ОБСЄ, щось не то у тих хлопців, в тих організаціях, щось воно не працює зовсім. Ми можемо бачити і спостерігати над нашою державою, як це відбувається. Я розумію, може, і вигодно Євросоюзу, державі, щоб наші діти, наші молоді жінки, і не тільки молоді, виїхали з нашої держави. Я розумію, що непогані робоча сила, непогана. Наші люди працьовиті, розумні, щирі. Да, я розумію, що багато хто, напевно, вже й влаштує свою долю та вийдуть заміж. Тоже розумію. Чи приймаю я це? На даний момент приймаю, бо то, що ратуються. Але якщо взяти в цілому, то ні, не приймаю. Та у вас буде робоча сила, та у вас, напевно, будуть непогані дружини. Ви розведете кров, народяться діти. Мене одно, що лиш, напевно, так, якщо так в глибині душі тішить, що якщо народяться діти, все одно материнська лінія завжди переважає, то тих дітей завжди буде більше сміливості, більше щирості, більше відваги, більше рішучості, чим у вас на даний момент. Це я звертаюсь до тих організацій, тих керівників держав. Може, мене, хто я такий, щоб вони мене почули, але хочу сказати те, що хочу сказати.
Тому ще раз вас вітаю з святом, дорогі жінки. Ми завжди цінимо вас, любимо, поважаємо. І ми це все переживемо разом. І ми вас захистимо. І хто виїхав, ми завжди будемо чекати на вас. Ну і на нашій вулиці завжди буде свято. Обов'язково. І я думаю, що таке 8 березня воно буде тільки раз у житті. Це на даний момент. А далі ми будемо святкувати ще набагато краще. Ми вас любимо. І дякуємо, що ви у нас всі є. Щиро-щиро дякую. Святом ще раз. Слава Україні!